Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо розсольник. І готувати буде наша мама. Готуєте розсольник? Що ви вже зробили? М'ясо, водичка. Так, дивимося. А ну. Ось, наша кастрюлька в нас на 3 літри, так? Да? На 3 літри. Трошки більше, кинули ви сюди м'ясо. Яке? Курине. Курине? Курине м'яско. Все, поставили, закипить, потім знімете. Помила його, ну, в общем. Помили і вкинули, нехай закипить. Закипить, повариться воно трохи, ну, хоч і з півчаса, не менше повариться. А тоді картошечку туди вкину, ну, можна яшку, а можна рис трохи, ну, на таку... Далі десь, побачимо. Десь отако жменя буде, або рису, або яшки. Якщо яшка є, то яшки вкинемо, як не буде, то рису. І тоді ще повариться рис, картошечка, ну, і це. Потім в кінці гірочки натерті. Уже є натерті гірочки. Тут штук. Тепер ми рис. Закипіло дві ложки рису. Десь дві ложки, такої трошки. Дві ложки. Одна повна буде, тоді не повна. Ну, дві ложки. О, все. Так. І сольки. Попробуємо сольки. І хай ще вариться. Сіль. І так приблизно. Тоді щоб не пересудити. Пів ложки кидати, так? Так, так. Тоді попробуємо, якщо тут. Листочок лавровий. Нехай кипить. Покипить минут 10-15 і можна тоді класти картошечку і слідові. І це. І все інше. І гірочок. Кипить все. Ми підсмажуємо огірки. Да. Скільки у нас тут? 4 огірка? І один маленький такий. 4 середніх і один маленький. Солені. Солоні огірки. І тепер ми взяли туди олійки. І все це підсмажуємо. Екстракція називається у хіміки. Викладаємо. Зажарка тепер готується. Олійки туди. Морква заморожена. Свіжої поки що нема. Натерта на крупну тертку. Картопля. Пішла. Через він не зварився. Огірки. Ручка не дуже довше варяться. Ніки. І все, все. Ось таке. Ну, ти бореться буде. Ще пережа. Коли ми кидаємо? Підвариться картошечка і тоді вже зажарку кинули і все. Тобто воно буде кипіти хвилин 15, так? Да, минут 15, може і більше буде. Попробуємо. А може і більше. Будемо дивитися саме по картоплі. А тоді будемо кидати картопля і огірок. Так.
і огірок. Кинули вже зажарку. І кріп. Все, тепер нехай кипить хвилин 15. Чуть-чуть. Ні, менше буде, вже готово. Ну, скуштуйте, скажіть нам. Хорошо. Смачно? Хорошо. Приємно. Спасибо. Дякую вам. Смачно.